Щотижня в тернопільському бункер-музі – творчі зустрічі, виставки, перегляди українських фільмів. Презентація проекту «Enter.ua», діалог з авторами, обмін свіжими ідеями, враження від подорожей Україною. Ми займаємось театром, намагаємось робити соціально активні такі проекти, міждисциплінарні, і робимо їх на базі соціологічних таких досліджень. Мультимедійна документальна вистава «Україна наживо». У пошуках правди львів'яни Сашко, незалежний театральний діяч, Андрій, художник-актор, пішки вирушили в експедицію Україною – від ЧОПу до першого блокпосту на Сході. У четвер, 27 липня, ми всіх чекаємо в нашій галереї «Бункер-Муз» для того, щоб дізнатися про те, куди їх привела їхня піша мандрівка, про які цінності говорять українці від заходу до сходу і яка мультимедійна вистава нас чекає в результаті цього дослідження. Інтерв'ю, колоритний відеомісцин, ліричні відступи і ремінісценції. Хлопці працюють як журналісти, оператори, режисери. Авторський театральний пошук на документальній основі. Если говорящий правду человек был уничтожен Сталином. Уничтожен! Остались только кто? Извините, я задница Лизы. Правда соответствует, во-первых, в самом себе. Не будет правды в себе, не будет веры вообще ни во что. Как на мене, Украина зараз переживає такий унікальний час власного становлення. І ми можемо спостерігати безліч таких формотворчих, болючих процесів, складних протиріч, конфліктів. От, і в цих конфліктах кожного своя правда. Завдяки тому, що обговорення завжди жваве, цікаве, доповнене відео, фото, то ніколи не буває нудно на цих зустрічах. І я сподіваюся, що такі молоді, активні хлопці, які з гумором підходять до справи, вони обов'язково нас здивують.